дня я ваша медична сестра Руслана, лікар вам призначив внутрішньовенне введення лікарського засобу через периферичний катетер з гіні. Отримавши згоду, ми готуємо необхідне оснащення не стерильне. Дітям нам необхідно жгут, гумова подушечка, пелюшка, клейонка, нестерильний лоток, спирт. Необхідно нам периферичний катетер, фізотонічний розчин, чепець, маска, рукавички, фартух і захисні окуляри. Коли ми приготували необхідне оснащення, ми маємо руки за 6 позиціями, за 798 наказом, вічі з милом. Висушуємо паперу руштиком, обмовляємо антисептиком. Готуємо необхідний набір для катетеризації вени, після чого нам необхідно підготувати контейнер і поставити його в зручне місце для утилізації гострих предметів, а також надаємо необхідного зручного положення, також достатньому освітлення місцю катетеризації. Повторно обробляємо руки за 6 позиціями, за 798 наказом, двічі з милом. Висушуємо паперу рушником, обробляємо антисептиком, накладаємо джгут на 10-15 см вище ліктьового згину місця, вище місця катетеризації. Просимо пацієнта декілька разів стиснути і розтиснути кулак. Вибираємо найбільш наповнену вену, знімаємо джгут. Підбираємо катетер за розміром відповідно діаметру вени, швидкості інфузії, в'язкості інфузії, а також тривалості внутрішньовенної терапії. Повторно обробляємо руки антисептиком. Підкладаємо під лікоть пацієнта гумову подушечку, клейонку і пелюшку, визначаємо пульс на променевій артерії. І одягаємо маску, одягаємо водонепроникний фартух. Готуємо стерильне оснащення. Стіл стерильний. Зі стерильного столу за допомогою пінцета беремо стерильний пінцет. Стерильним пінцетом стерильний виток. Біг стерильний. Зі стерильного біксана набираємо необхідну кількість серветок і ватних кульок. Змочуємо ватні кульки спиртом і готуємо стерильне оснащення. Поміщаємо катетер в стерильний лоток, шприц в стерильний лоток. Запитуємо пацієнта про самопочуття. Обробляємо ампулу із фізрозчином однією ватною кулькою, змоченою спиртом, другою ватною кулькою, змоченою спиртом і відламуємо. Набираємо 5 мл ізотонічного розчину. Визначаємо пульс на променевій артерії. Накладаємо джгут на 10-15 см вище місця катетеризації. Визначаємо пульс на променевій артерії. Просимо пацієнта декілька разів стиснути і розтиснути кулак. Вибрати найбільш наповнену вену, попросити пацієнта затиснути кулак. Обробляємо місце ін'єкції двома ватними кульками, змоченими спиртом. Обробляємо рукавички. Для кожної рукавички індивідуальна ватна кулька.
сіз голки за допомогою стерильної серветки великим пальцем лівої руки фіксуємо вену. Під кутом 35-45 градусів проводимо венопункцію. З появою крові ми знижуємо кут нахилу і ще проходимо по вені на 2-3 мм. Тоді канюлю повністю зрушуємо до вени, не виймаючи голку. Просимо пацієнта розтиснути кулак і знімаємо джгут. Фіксуємо канюлю біля вени і остаточно видаляємо голку. Одягаємо заглушку. Безпечно видаляємо голку. Промиваємо фізіологічним ізотонічним розчином. Відповідно, 2 мл після катетеризації, а також після фіксації катетера. Одягаємо заглушку. Промивати необхідно не менше 2 рази на день, безпосередньо до введення лікарського засобу і після введення лікарського засобу. Безпечно фіксуємо. І все це фіксуємо бинтовою пов'язкою. Після чого ми знімаємо рукавички, маску, водонепроникний фартух, все поміщаємо в ємкість з дезрощеним або в водонепроникний мішок, вимиваємо руки, робимо відмітку листку призначень про виконану процедуру і реакцію пацієнта на неї. Після чого ми повторно вимиваємо руки, коли нам необхідно вже зняти катетер, одягаємо маску, стерильні рукавички, знімаємо бинтову пов'язку. Вкладаємо ватну кульку, змочену спиртом. І виймаємо голку. Просимо пацієнта затиснути руку в лютьовому згині на 3-5 хвилин. Запитати пацієнта про самопочуття, через 3-5 хвилин забрати ватну кульку. Використане оснащення відправляємо на дезінфекцію. Шприц промиваємо в ємкості з дезрощеним тричі. Через голку. Відламуємо голку контейнера для утилізації гострих предметів. І замочуємо шприц. Вміщаємо водонепроникний мішок. Вимиваємо руки під проточною водою. Висушуємо папером рушником. Робимо відмітку листку призначень про виконану процедуру і реакцію пацієнта на неї. Дякую за увагу.